Без довідки з ТЦК не отримаєте закордонний паспорт, перебуваючи за кордоном. Адже законопроєкт про мобілізацію вже, друзі, комітет пройшов всі правки. Які питання лишаються і що буде далі, зараз ви про це дізнаєтеся. З вами Сергій Пех, підписуйтесь на канал, робіть максимальний репост і не забувайте про вподобайки, адже вони допомагають просувати це відео для всіх українців, які зараз перебувають за кордоном та які мають вже терміново задуматися над заміною закордонного паспорту або ж подачею на новий закордонний паспорт документів, бо у них ще є час. Ну і звісно ж, друзі, я хочу вам сказати, що сьогодні взагалі цікавий день. Сьогодні п'ятниця, 29 березня. Сьогодні в Варшаві зустрічалися прем'єр-міністр України та прем'єр-міністр Польщі. Про що вони домовилися? Ну, напевно, це так не буває. Тільки сьогодні в Польщі заявляють, що українцям зі статусом УКГР будуть давати карти побиту для пенсіонерів, для людей з інвалідністю, для учнів менших 6 років, старших 6 років, та також для тих мам, які мають багато дітей, або ж тих мам, які не працюють. Всі отримують карти побиту на 3 роки. Але перші карти будуть видавати в 2025 році. Це просто дуже велика допомога і простягнення руки від Польщі. І що натомість ми маємо? В Україні сьогодні з'являється інформація про те, що українці, які не будуть мати військово-облікових документів, не зможуть отримати новий закордонний паспорт. Ну, парадокс. Як таке може статися все в один день? Три події. Друзі, що ви думаєте про це? Давайте розбиратися, як це все буде виглядати. Пам'ятайте, я вам говорю ще про консульські послуги, що вони не будуть надаватися. Давайте все по порядку. Отож, друзі, не забувайте поширити це відео, і Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки розглянув усі поправки, подані нардепами до законопроекту про мобілізацію. Втім, на цьому нардепами до законопроекту про мобілізацію, знову ж таки, це все ще не закінчено. Далі ще врегулювання всіх питань, комітетське голосування та безпосередньо направлення на розгляд Верховною Радою. Можу вас запевнити, друзі, що цей законопроєкт і ця зміна відносно закордонних паспортів на 100% буде. І зараз тим гикається, хто мені говорив раніше чи писав в коментарях, що Сергій не говори дурні, не можуть такого зробити. Повірте мені, можуть. І я уже цьому просто впевнений на 100%. І звісно ж, друзі, що ж вони ще говорять? Про це в коментарі РБК Україна, до речі, заявили секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони і розвідки Роман Костенко та член комітету, славнозвісний Федір Веніславський. Пам'ятаєте такого? Отож, комітет пройшов всі правки. Так, ми закінчили його слова. Поправки розглядати ті, які були в таблиці поправок. За сам законопроект ще не голосував комітет. Тому що в нас ще є деякі питання, які ми будемо врегульовувати комітетськими правками. Ну, я маю свої, друзі, тут думки, чого вони ще тягнуть це все. Але, можливо, вони до чогось готуються. Тобто, має настати спеціальний момент, коли вони це все зроблять. Я думаю, ви в коментарях визначите, що це за момент. Інформацію РБК Україна також підтвердив і член комітету Веніславський, зауваживши, що було розглянуто всі поправки, яких понад 4200. Але під час цієї роботи ми, по-перше, були змушені пропустити деякі питання, щоб повернутися до них, коли буде узгоджена уже фінальна концепція законопроєкту. І не допустили протиріч між окремими нормами. Тому ми не можемо сказати, що комітет уже постійно завершив свою роботу над документом. Які питання залишилися ще? За словами Веніславського, серед питань, які залишились допрацювати, це, зокрема, виписати право на відстрочку від мобілізації загалом, а також для осіб, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю. Пам'ятаєте, там вибирають родича, якщо є два родича, тобто, наприклад, у мами є дочка та син, і дочка знаходиться за кордоном, а син її доглядає, є за нею оформлений, і можуть приписати до неї дочку, а сина забрати до війська. Я сподіваюся, що цю поправку вони поправлять. Це дуже важливо. Якщо ви не на цьому місці, не маєте такої ситуації, то вам цього не зрозуміти. Але ті опікуни, про яких я згадав, вони точно... Вони мене підтримують, вони петиції створювали, і я впевнений в цьому, що вони повинні розглянути цю поправку. Крім того, залишили на кінець питання стимулювання до призову на військову службу і обмеження за неявку до ТЦК. Це
найважливіше питання, напевно. Нагадаю, що у початковій версії йшлося про обмеження прав фізичної особи у виїзді за межі України, обмеження прав на керування транспортним засобом, а також про накладання арешту на банківські рахунки та цінності, що зберігаються в банках. Він також розповів, що спочатку комітет схилявся до того, щоб залишити на розгляд Ради лише пункт щодо обмеження права на керування транспортним засобом. Ну, для мене це жесть. Але вже під час розгляду самих поправок у нас фактично відпали чи не усі перелічені обмеження. І слава Богу, хоч щось їм до розуму прийшло, я не знаю, чим вони там займаються. Проте, вони і самі того не знають. Тому що до цього питання, як він зазначає, ми маємо повернутися додатково. Щоб певні обмеження все-таки зберегти, тобто вони ще до цього повернуться. Ні, я помилився, забираю свої слова назад. І повністю не поламати концепцію законопроєкту, сказав Веніславський. Він допускає, що ймовірно в комітеті надалі будуть обговорювати збереження обмеження на право керувати транспортним засобом за неявку до ТЦК. Так що, друзі, прийдеться тільки сидіти вдома, навіть ви їздити не зможете. Якщо говорити про інші обмеження, які вже підтримані комітетом у законопроєкті, людина, яка перебуває за кордоном, буде змушена надати військово-обліковий документ під час оформлення нового закордонного паспорта. Тобто, ще раз зауважу, у тих, у кого залишився час, у мене паспорт до 28 року, а до якого у вас, друзі, то ви маєте час податися на новий закордонний паспорт. Бо при отриманні закордонного паспорту цих документів не будуть у вас просити. Можливо, я можу помилитися, але перепрошую, друзі, я і так рятую вас від того, що може з вами статися. Я знаю, що є дуже багато людей, які тут тривалий період знаходяться. І тут вам все поламають. Геть усе. І Польща простягає руку, Україна натомість цю руку обрізає. Отак це все відбувається. І що він каже? Проте ми не стали прив'язувати до військово-облікового документу надання консульських послуг. Благо! Супер! Тобто, якщо у вас дитина народиться, чи вам треба буде стати на постійний чи тимчасовий консульський облік, ви зможете це зробити. Або ж одружитися. Але це не факт, бо вони можуть все змінити. Ну і що далі і коли друге читання в Раді? Протягом наступних кількох днів секретаріат комітету проведе свою частину роботи над проєктом. Бо ж знаєте, проєкт ще має підписати президент. Ну, не все так просто робиться. Після того, як Рада його розгляне і підтримає. Зараз комітет, зокрема секретаріат, пішов працювати над комітетськими правками. На вихідні вони пішли. Які ми також голосували, щоб ті чи інші визначення краще виписати. Ну і це сказав Костенко. Обидва нардепи поінформували, що засідання комітету відбудеться не раніше середини наступного тижня, орієнтовно середа або четвер. І якщо все буде виписано, то комітет може й проголосувати за висновок. Оце будуть великодні свята, друзі, в українців. Як за кордоном, так і в Україні. Підтримуєте мою ідею? Супер буде. Взагалі. Секретаріат комітету також протягом наступних кількох днів проведе свою частину роботи над проєктом. Далі, приблизно в середині наступного тижня, ми проведемо фінальне засідання комітету, на якому ми маємо все узгодити і проголосувати за висновок. Напевно, вони зараз посвяткують польську Пасху, а пізніше почнуть приймати всі ці свої поправки і вносити всі рішення. В свою чергу, Костенко допускає, що Верховна Рада може розпочати розглядати законопроєкт в сесійній залі в другому читанні вже в середині квітня. Я думаю, що, скажімо, в середині квітня його законопроєкт про мобілізацію можуть направити в зал. Але він підкреслює, що це лише приблизний термін. Ну і, звісно ж, я сподіваюся, друзі, на ваші раціональні думки, на ваші раціональні дії, і чи потрібна вам взагалі була б допомога із тим, щоб якось нормально записуватися в чергу в ці ДП-документ. Тому що ви знаєте, зараз от через цю інформацію, я впевнений, буде бум в ДП-документ. А вони приймають які 400 людей в день. А знаєте, що найголовніше? В те, що консульські установи також мають право допомагати вам, і вони зобов'язані допомагати приймати заявки на виготовлення закордонних паспортів. Проте тут знову ж таки дилема. Не можна стати в чергу. Тільки електронна черга. Якщо ти не можеш стати в електронну чергу записатися, а чергу зловити, напишіть, друзі, як. Як у вас вийшло зловити чергу на подачу закордонного паспорта? Уявляєте собі, що це просто нереально. І просто вам треба йти і купувати чергу на цей паспорт. Проте я знаю, що досить багато наших українців, вони проти корупції, але знаєте, що вони роблять? Вони кажуть, ну Сергію, я ж далекобійник, я не маю часу стояти в черзі, я краще заплачу і все. Я не маю проти нічого далекобійників, я навів приклад. Це було в лапках. І таких українців є, на жаль, багато. Чи скористався б я такою опцією? Напевно, що я залишу цю відповідь при собі. Тому що
ви і так не будете її розділяти. Ви що вирішили, друзі, на рахунок цього питання? Напишіть свою відповідь, якщо не хочете її лишити при собі. І я вважаю, що наші нардепи, вони все роблять для того, щоб зберегти Україну і українців дружніми, які будуть любити не тільки Україну, а й тих, хто приймає такі серйозні рішення. Не підписалися ще? Підписуйтесь. І я ще раз нагадую, діліться з іншими. Про це має знати кожен, бо ви можете допомогти комусь не втратити все життя, яке вони збудували за кордоном, і яке будують і планують. Тому що у когось є діти, кредити і так далі. Тут можна перераховувати компанії, в яких працюють тисячі людей. І тут власника закордонний паспорт закінчиться і все, він нелегал. Ось так роблять українці. Тому хороших вам вихідних. У вас є час подумати до середини квітня, допоки приймуть цей законопроєкт уже до кінця.